Чия правда? Мешканці другого будинку, що на вулиці Привокзальній в Коломиї, нарікають на недобросовісних сусідів-підприємців. Люди кажуть, тут не лише постійний безлад, туалет, нецензурна лайка, а ще й самовільне захоплення землі. Адже на прибудинковій території, зокрема на колекторі, будують споруду. З проханням допомогти в редакцію нашого телеканалу звернулися мешканці будинку номер 2, що по вулиці Привокзальній в Коломиї. Біля їхнього будинку розвернули бізнес підприємці, а один із них робить поки невідому добудову до свого приміщення. І цим шкодить, переконані люди. Ми просимо допомоги вашої, міста, всіх організацій міста, щоб допомогли вирішити проблему. Бетонують наш септик. І що далі буде? Не дай Боже, щось десь прорветься. Спілкуватися з підприємцем намагалися кілька разів, розповідають люди. Проте спільної мови знайти не вдалося. Не дозволяє нам працювати на квітнику, який є біля нашого будинку. Вириває квіти, викорчовує троянди. Коли я роблю зауваження, він просто в мене кидав камінням, коли я з вікна зробила зауваження. Погрожує мені фізичною розправою, про що ми повідомляли нашому дільничному міліціонеру. Навіть я, коли була поруч з нашим дільничним міліціонером, він все ж таки на мене кричав. Він обзиває мене нецензурними словами, просто не дозволяє ходити біля вікон свого будинку. Забирає, велике каміння було привезла, такі гірські каміння на квітник теж забрав. Мешканці будинку показують документи та відповіді з різних інстанцій, куди зверталися. Тепер запросили представників муніципальної дружини та відділу з питань державного архітектурно-будівельного контролю. Маємо звернення громадян, які скаржаться на самовільну забудову, з їхніх слів. Ми ще будемо розбиратися, в якому стані там документація. Але на даному етапі маємо те, що маємо, як казав один з президентів, і маємо невеселу картину, тому що забудова ведеться, попри всі скарги і так далі. З своєї сторони хочу запевнити, що будемо це все робити прозоро, відкрито і згідно чинного законодавства. За коментарем ми звернулися до коломийської влади. Заступник міського голови Олег Дячук, хоча призначений на цю посаду недавно, ситуацію знає добре. В оренді перебуває дана земельна ділянка площею 15 квадратних метрів, яку дійсно він має право використовувати, має право там бути розміщений цей магазин. Частина іншої земельної ділянки, яку він незаконно забудовує, належить іншому приватному підприємцю, який нещодавно купив її за аукціоном. Друга частина земельної ділянки, яка виходить на площу Привокзальну, яку він також незаконно забудовує, належить Коломийській міській раді. Почалася переписка в нас з відділом Державної архітектурно-будівельної інспекції в Івано-Франківській області ще в серпні місяці. На жаль, на сьогоднішній день вони не реагують на наші звернення. Тобто, як бачимо, будівництво триває, відповідей ми не отримали, чи вони там зробили підписи, чи як, на якій основі це здійснюється. В Коломиї вже також створено державно-архітектурно-будівельний відділ контролю, але, на жаль, на сьогоднішній день він не має повноважень, оскільки ці повноваження йому не передала Івано-Франківська інспекція. Ну, що зробили ми сьогодні? Ми ініціювали створення комісії, це тобто санстанція, пожежники, архітектура, наш відділ, ну поки що це тільки керівник відділу Микола, і створимо комісійно акт і ще раз повторно направимо його до Івано-Франківської державної будівельної архітектурної інспекції. Коли вже ці повноваження інспекція передасть Івано-Франківсько-Коломийській, відтоді ми вже відповідно зможемо реагувати, складати адмінпротоколи, припиняти якимось чином це чи через суд, чи шляхом приписів це будівництво. Ну, поки що ми цього здійснювати не маємо права. Техніка працює і вдень, і вночі, переконують мешканці будинку. Грибок на стінах, купи непотребу, сміття і тепер ще й забетонований септик. Бізнесмени переходять межу, кажуть люди. Ми намагалися поспілкуватися з підприємцем, проте спочатку він начебто погодився, потім телефоном сказав, що він правий, але часу на коментар цього тижня немає, зайнятий важливішими справами. Наші журналісти стежитимуть за розвитком подій щодо цієї справи. Будемо очікувати відповіді від контролюючих органів та рішення, яке вони приймуть. Зокрема, чи законним є будівництво і таке сусідство підприємця з мешканцями другого будинку на вулиці Привокзальній.